Нас вітала просто гостя Олена Бутова сьогодні з нами, і будемо спілкуватися про це майстер, скажу відразу, метеликів і краваток. Людина, яка у мене також метелик є від Вітя, як класний метелика. Не одягнув, на жаль, проте також є метелик від вас, з ваших золотих рук. Отож, вітаємо зранку, дякуємо, що завітали. Що сьогодні цікавого будемо розповідати нашим телеглядачам і показувати? Здравствуйте, с вами тоже поздороваюсь. Я подготовила к Новому году особую коллекцию, о которой бы хотелось бы рассказать. К Новому году, так как праздник у нас торжественный, я считаю, что каждая принцесса должна выглядеть празднично. И подготовила вот такую коллекцию из искусственной рябины, можно так сказать. Она блестит шикарно, шикарно смотрится на белом. Как? Можем Мурзика одеть. Мурзик полюбляет, когда его одягают. Вот я вижу, у него тоже шикарная бабочка есть. Это же наш Котовитька. Он моднявый. Котовитька. Так. До речі, якщо це у випадку кота, то ми одягаємо... Ага, це я зрозуміла. Ну і людині аналогічно. Класно. Йому би ще білу рубашечку і був вообще. І був принц. Бог ти мій красавчик. Смотрите, да? Так, до речі, можна ще на голову так прицепити. Це багатофункціональна річ. Так, ми бачимо, що є ще одні варіанти. Да, є і шишечками. Ну, скажем так, я брала не тільки гламурні варіанти, які одягаються на покази, там ще на якісь мероприятия серйозні, але і також веселі, допустим, от такого варіанта, як весела. Весела така празднична новогодня бабочка. Ну, знаєте, воно також виглядає дуже гламурненько. Але таке шибайлове, хочу сказати, може одягнути таке. А Вітя одразу копне одягнути. У нас хватає таких. Отак, дорогі друзі, ну на жовте, зелене. О, до речі, жовте з зеленим. Так, поправ мені, Інуся. Ось так. Гарненько. Дивіться, як на жовтому зелененьке ще виділяється. Та, який красунчик. Красота. Непісуємо. Як я прекрасен. Ой, хвали себе, губенько, хвали. Так, действительно, я хотела бы рассказать о том, что будет в следующем году, какие же я буду в тренде, да. Так как будет красный цвет, зима, весна, красный цвет, оттенки красно-бордовые, вся вот эта тематика. Коралловый, так. Я бы предложила одевать либо красного цвета бабочку, либо все, что подходит к ней, к красному цвету, то есть коричневое, темно-синее. То ж колер шоколада мій улюблений, також зараз в тренде. Так, естественно, если будет красное одеяние, то бабочка должна выделяться. Это такой аксессуар, который должен играть на контрасте. Если девушка одета в красное, то нужно выделять либо белое, либо черное, либо коричневое, либо оттенки уже других цветов. Чтобы она не сливалась и не выглядела одним кольором. Да, потому что бабочка – это акцент. До речі, окрім цих кольорів, які ще вже будуть там модними? По поводу цветов, всегда в тренде классика черное-белое, шоколад. Приходящий тренд – это темно-зеленый, темно-синий. Оно будет стухать в основном на... убыль идти, но в основном будет держаться. Новорічні свята, с какими метеликами и их кольорами можно встретить? Ну, как я уже говорила, Новый год большинство любителей приспосабливаться под цвета, под тренды будут встречать в красном, так как год красной обезьяны, и мода постаралась и тоже ввела свой тренд красного цвета. И поэтому на контрасте, играть на контрасте, если возле вас дама в красном, вы можете одеть красную бабочку в тон ее наряда. Если дама в красном находится одеть бабочку, она должна играть на контрасте. То есть, что увидите на новорічний эфир, чтобы одягав червоную бабочку, я буду в червоном. Червона у меня есть, теперь купуй себе под мою червоную... У меня есть червоная сукенька. Под мой червоный метелик. Дійсно, бачимо, що варіацій достатньо таки багато. Взагалі, Новий рік, здавалося, таке домашнє сімейне свято, проте навіть з таким ось метеликом можна в домашній атмосфері також зустріти свято. Ну, чесно, дуже гарно, я хочу сказати. Ну, фантазія на те є фантазія. Так, дійсно, гарно. Але глянь, ще мені подобається не тільки сам варіант зверхній, але й те, чим вона кріпиться, глянь.
Я бачу, я на собі його бачу. Я бачу навіть шишечки. А окрім бачимо шишки, які, можливо, є ідеї, можливо, щось з собою не брали, що взагалі можна іще є. От. А, то мені це особливо подобається так, ось цей варіант. А ти багато за собою? Так, класно, я хочу сказати. А, я думаю, що телеглядачам також буде видно, ось як воно грає на світлі. А особливо на вечір, на новорічний, коли буде багато світла, багато. Класно, хочу сказати, так? Да? Головне, щоб ніхто не з'їв під закуску. Не штучні, вітюню. Ар. Ар. І з'їв, немає. Дійсно, багато варіантів, зараз ближче покажу. Бачите, як заплутаються. Ще один варіант покажу, друзі, вам. Ось такий. Ти знаєш, перший раз бачу такий метелик, і я розумію, що вони мені подобаються більше, ніж класичні. Ні, класно. Якщо чесно, якщо дивитися просто як під якимось кутом, то здається, що це на голову чи ще кудись там одягати. Але коли вже одягаєш, то ну, прослідковується все ж таки силует метелика. Класно, я хочу сказати. Взагалі, хотілося б ще запитати, 19 грудня, як святкуєте і які, як готуєтесь до Святого Миколая? Що в пам'яті відклалося, можливо, з дитинства, якась ситуація пов'язана з тим Миколаєм? Так как я уже в браке, и у меня, и у мужа одинаковая традиция длится с детства, это ложить сладости под подушку. Угу. И мы решили продолжать эту традицию, радовать себя такими мелочами, и каждый вот этот праздник мы стараемся друг друга высечь, когда мы спим, и положить под подушечку что-нибудь сладкое. А потом утром уже просыпаемся и смотрим под подушку. Классно, вот такая мелочь приятная. Дуже. А уже вечером, естественно, ужин праздничный. Угу. У нас есть родственники Николая, которых нужно поздравить. Отож, всі в метеликах, весілейному, сіли. Свято з метеликами. Ну, дійсно, вітаємо і вас із святом, яке вже попереду, вже буде зовсім скоро. Тому що сьогодні вже, до речі, сьогодні вночі вже можна... Вже прилетить Святий Миколай. О першій годині я завжди ставлю собі будильник, щоб там о першій годині вже... А я також під подушку так лап-лап, є чи нема? Лап-лап, да, немає, ну добре, сплю далі. Ось так, дорогі друзі, дійсно, або ногами, як в нашому випадку. Просто ми говоримо про те, що вже іноді подарунки не вміщаються під подушкою, тому в ноги кладуть просто. Ногами так, раз-раз, є, немає, є, все, можна спокійно спати. Якщо нема, треба бити караул. Де Святий Миколай? Отож, ми дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли про нові тенденції, що є модним у 2016 році, тому що для нас модний – це головне. Та й для модників, я думаю, також. Дякуємо. Так, дійсно, будемо дотримуватися тих тенденцій, які вводяться в моду.